Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Україна продовжує інтегруватись до європейського внутрішнього ринку. Ми продовжуємо нашу плідну співпрацю з європейськими партнерами для трансформації та реформ в Україні. Ми рухаємося до нашої амбітної мети бути готовими до вступу в ЄС максимум за 2 роки. Вчора Європейський Союз та Україна пролонгували транспортний безвіз ще на 1 рік, тобто до 30 червня 2024 року. Це означає, що українським перевізникам і надалі не потрібні дозволи для двосторонніх і транзитних перевезень до країн ЄС. За час своєї дії транспортна угода довела свою ефективність. Обсяги вантажних перевезень та кількість перевізників зросли на понад 50%. Транспортний безвіз – це невід'ємна частина нашої інтеграції з Європейським Союзом. Це можливості для більшої кількості українських підприємців вийти на європейські ринки. Це частина побудови експортно-орієнтованої економіки України. Транспортний безвіз сприяє успішній модернізації логістиці в західному напрямку. Інтегруємося до європейської транспортної мережі TNT. Продовжуємо реалізацію ініціативи «Шляхи солідарності» для нарощування експорту української агропродукції. Одночасно разом з партнерами докладаємо зусиль для продовження зернової ініціативи. Від початку дії ініціативи нам вдалося експортувати понад 24 мільйони тонн продовольства. За умови розблокування чорноморських морських шляхів можемо експортувати вдвічі більше. Україна є однією з ключових ланок світової продовольчої безпеки, тому ми наполягаємо, аби зернова угода була безтерміновою і продовжувалася автоматично на 120 днів. Такої ж позиції дотримуються Туреччина та Організація Об'єднаних Націй. Спроби агресора скоротити терміни продовження – це маніпуляція заради подальшого шантажу та нагнітання глобальної продовольчої кризи. Маємо цього не допустити. Цими днями також виповнився рік енергетичного безвізу з Європейським Союзом. У критичний для України момент, коли агресор наступав на всіх фронтах, ми швидко синхронізувались з європейською енергомережею NTSOE. Україна стала частиною енергетичного простору єдиної Європи. Ми зірвали наміри ворога зруйнувати українську енергетику, отримали доступ до європейського енергетичного ринку, влітку наповнювали бюджет за рахунок експорту електроенергії, а в період інтенсивного ракетного терору, навпаки, Європа допомогла нам, ми імпортували електрику з ЄС. Усе це зробило нас міцнішими та стійкішими. Спільно з Євросоюзом ми виграли битву за світло і тепло. Наразі виробляємо достатньо електроенергії, аби покрити споживання та оперативно усуваємо проблеми з розподільчими мережами, які пошкодив ворог. Дякую українським енергетикам за цей рік героїзму і дякую європейським партнерам за надійне плече підтримки. Головними завданнями на цей рік в енергетиці стануть відновлення та захист енергооб'єктів, децентралізація енергосистеми, подальше посилення інтеграції з європейським енергетичним простором, збільшення наших імпортних та експортних можливостей. На усіх етапах маємо підтримку Європейського Союзу. Вже зараз завдяки Єврокомісії реалізуємо програму з обміну старих ламп розжарювання на LED-лампи. Також очікуємо на першу партію сонячних панелей, які сприятимуть диверсифікації нашої генерації. Цього тижня під час зустрічі з делегацією секретаріату енергетичного співтовариства домовились про участь організації у відбудові української енергетики. Підписаний меморандум передбачає підтримку пріоритетних проєктів будівництва та реконструкції енергетичної інфраструктури України. Торік Україна також отримала економічний безвіз із ЄС. Тепер маємо важливий сигнал від Європейської комісії щодо його подовження. Рада міністрів економіки та фінансів ЄС запропонувала продовжити призупинення імпортних мит, квот і заходів торгівельного захисту на український експорт до Євросоюзу ще на 1 рік. У 2022 році український експорт до Європи склав майже 28 мільярдів доларів. Більше половини нашої зовнішньої торгівлі тепер орієнтовано на європейський ринок. Тому продовження економічного безвізу, над яким ми працюємо, це суттєва підтримка українського бізнесу і важливий крок для відновлення нашої економіки. Уряд продовжує робити ставку саме на підтримку приватного сектору, аби наша економіка знову зростала. Тому дерегуляція стає однією з ключових реформ в економічній сфері. Створена урядом міжвідомча робоча група з питань дерегуляції успішно переглядає інструменти регулювання та усуває зайві бар'єри.
Сьогодні ми скасовуємо низку регуляторних актів у сфері інтелектуальної власності, в галузі утилізації відходів, в галузі виробництва біопалива. Це дозволить бізнесу працювати ефективніше і витрачати менше часу на зайву бюрократію. Також сьогодні затверджуємо порядок надання послуг кар'єрними радниками та консультантами по роботі з роботодавцями. Це частина великої реформи Державної служби зайнятості. Станом на сьогодні в Україні зареєстровано 146 тисяч безробітних, і наше завдання – допомогти з їхнім працевлаштуванням. Тримаємо наш економічний фронт, працюємо заради перемоги і відновлення України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!